1700 пожеж в екосистемах регіону з початку року. Це рекордна кількість, кажуть рятувальники. Проте ситуація в області покращується. Цього тижня сталося на 50 пожеж менше порівняно з минулим. Найбільшими були загоряння сухої трави у Петриківському і Царичанському районах. Полум'я знищило чагарники, ліс та очерет. Статистика така, що ми щодня фіксуємо від 20 до 30 пожеж в екосистемах. Наприклад, сьогодні їх було 24. Наразі ми фіксуємо лише низові пожежі, це пожежі підстилки. Це значно менше по небезпеці, по збиткам. Тим часом наші рятувальники борються з вогнем у Чорнобилі. У четвер до зони відчуження відправили чергову групу пожежників з Дніпропетровщини. Там і досі залишається декілька осередків тління. Відкритого вогню немає.